друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент України Володимир Зеленський не вважає ситуацію на фронті патовою. Телеграм-канали пишуть, що після відставки Хоренка можуть послідувати відставки ще генералів з крила Залужного. А вже потім і самого Залужного. У минулому році такі думки в офісі президента були прощання із Залужним, як і з главкомом, але щоб не каламутити суспільство, йому б дали посаду в Мінобороні, однак тоді їх заткнули союзники. Наразі вони не вважають за потрібне слухати. Офіс президента України Володимира Зеленського розкритикував головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного за колонку «The Economist». Західні ЗМІ вбачають яскравий публічний дукір, який показує розрив між військовим і цивільним керівництвом в Україні. І без того непростий для нас час. Про це йдеться в матеріалі «The New York Times». Заступник голови Офісу президента Ігор Жовко заявив, що твердження генерала Валерія Залужного про те, що боротьба з Росією зайшла в глухий кут, полегшує роботу агресора, додавши, що ці коментарі викликали паніку в Україні, тому військовим не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. Розрив між генералом і президентом виникає в той час, коли Україна бореться у військовій та дипломатичній боротьбі, її операції вздовж зіткнення не дали жодного прогресу, але призвели до великих втрат з обох сторін, і Україна стикається з посиленням російських атак на сході. Водночас у деяких європейських столицях та серед членів Республіканської партії США зріс скептизм щодо допомоги Україні. При цьому Володимир Зеленський заперечив характеристику бойових дій, яку дав генерал Валерій Залужний. Час минув, люди втомилися незалежно від статусу, і це зрозуміло. Але це не безвихід. Я ще раз наголошую на цьому, наголосив президент. Керівництво України також стурбоване тим, що увага західних союзників переключилися на конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, пише видання. Як пише The New York Times, спекуляції щодо напруженості між президентом і командувачами Збройних сил щодо стратегії та командних призначень вирували у Києві понад руку, але раніше не виявилися у публічні суперечки. Валерій Залужний явно не припускав, що до України програє війну, і казав, що Росія також не зробила жодних суттєвих успіхів у своїй колонці. Він визнав, що обидві сторони зайшли в патову ситуацію. Він також написав, що для виходу з глухого кута знадобиться технологічні досягнення для переваги в повітрі, наголошуючи на ролі безпілотників наступного покоління та засобів електронної боротьби. Професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія Олексій Гарань вважає, що помічники президента Зеленського можуть бути стурбовані тим, що висновки генерала Валерія Залужного можуть збити бажання деяких союзників продовжувати військову допомогу. Десантник Погребинський в той же час зазначає наступне. Мені дуже не подобаються процеси, які починають приймати вигляд незворотніх, про те, що в ОПУ розмиває вертикалі главкома, віддаючи накази розпорядження командувачам без участі головнокомандувача в армії. Давно вже це знають, цей процес вже відбувається більше року, але армія – такий організм, який є закритим для очей великих мас. Але те, що зараз відбувається з переходом в інформаційні змагання між ОПУ та главкомом – це погано, і процес запущений не військовими. Ми або визнаємо та озвучимо ряд проблем та починаємо їх вирішувати та рухатися у напрямку звільнення територій, або починаємо шукати винних, ображатися та зрештою прийдемо в нікуди. Це поганий шлях. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!